Ми не можемо дати того, що не те, що вони заслуговують, а що їм потрібно в першу чергу. Але менше з тим маленька якась частинка, яку ми старались дуже допомогти. Я думаю, чимось хотіть, чимось допоможе. Стільки людей багато приходило. І ніхто не давав ту суму, скільки коштує предмет. Завжди давали більше, навіть не питаючи. Не беручи здачі, да? Ну, подивились приблизно. І давали стільки, скільки можуть. Да? Звичайно, декілька разів більше. Ну, ми зібрали 19 тисяч гривень. Всім не можна допомогти. Ти завжди вибираєш, ну, завдячуючи, мабуть, своєму світогляду. Я не знаю, чому. Ну, ми вирішили, що це мають бути хлопці, які постраждали під час війни нашої на Донбасі. І нам дали два прізвища. Сказали, що їм необхідно кожного дня і ще довго лікуватись. І все, ми знали, ми зразу з першого дня знали, кому ми збираємо гроші. На теперішній момент ми потрібні були государству, поки ми потрібно було воювати. Як війна, грубо кажучи, я отримав пару ранень, вивели за штат, на цьому допомога государства закінчилась абсолютно. Його поранили в п'ясках, от в черепно-мозгова травма, там осколок, на жаль, залишився ще в голові, і він лежав дуже довго в комі. Його вертольотом доставили в Дніпропетровськ, там 2 місяці він в комі в реанімації знаходився, потім перевезли до Київського госпіталю, там вже більш-менш він на колясочки, ми його переміщували, міг рухатися, хоч трошки на вулицю вивозили, ну десь до літа не ходив, потім в Ірпіні лікувались, потім в Трускавці у корейця дуже такого гарного спеціаліста. Після того Саша почав ходити. Організатори подзвонили, то я навіть не знав, як я зможу приїхати з Франківська так скоро. Мало того, що це несподіванка, це вчасна допомога, дуже вчасна. Тільки я і жінка моя знає, наскільки то є вчасно. Сьогодні мені, помимо лічення, ще й кушати треба, а працювати я не можу. Ну, воно все тільки на це і пойде. Лікарства, питання.